Справжнє тепло та ще за менші кошти – можливе. Підтвердження цьому – робота компакт-котельні «Смага» в Очаківській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті. Розробили газову установку потужністю 450 кВт миколаївські підприємці. Самі ж освітяни констатують – від початку цього опалювального сезону витрати на газ скоротилися наполовину. Кожного початку зими колектив інтернату, його вихованці чекали з острахом. Мінусова температура, потужний морський вітер, адже сам освітній заклад розташований неподалік лиману та очаківське вологе повітря. Чотири корпуси – їдальня та пральня – опалювались централізовано і не завжди якісно. Допустимо, до пуску цієї котельні ми отримали тепло від центрального снабження городського. Вот, это были такие ужасные проблемы. Ну, скажем, для сравнения, температура теплоносителя была, не поднималась выше 45 градусов. Сейчас эту температуру, мы даже не можем такую температуру низкую дать. Минимальная 55 градусов. Компакт-котельня працює автономно, не вимагає сторонньої допомоги. Якщо раніше технічний робітник чергував, контролював, додавав або прикручував тепло, тепер все інакше. Вдруг пропала там електроенергія, лише воно автоматично виключається. В даний момент може включитися панель, подогріти його, щоб не замерз, нічого. І обратно сам запускається автоматично, все працює нормально. Так як ми вже скільки пользуємося, претензій немає ніяких. На кожному корпусі датчики зовнішньої температури. В автоматичному режимі при різких перепадах розумне електронне начиння котельні видає тепло за потреби. Компакт-котельні «Смага» – це сучасний розвиток технології котелень зовнішнього розміщення. Тобто все в одному корпусі монтується на вулиці. Сучасні технології дозволяють досягти високого ККД – близько 94%. Завдяки габаритам та малій вазі ця компакт-котельня ідеальна для даху. Відтак може зацікавити ОСББ. Також може використовуватись у тих випадках, коли не вистачає місця, оскільки має компактні розміри і не вимагає капітального будівництва. Є три види – на 225, 450 та 675 кВт. Окупається в залежності від потужності котельні – від 3 до 7 років. Переваги вітчизняної розробки вже відчуваються. Чули очаківські педагоги та діти. Нині в санаторній школі-інтернаті навчається понад 100 дітей. 5 днів на тиждень вони перебувають в закладі. На вихідні повертаються додому. Втім, рідну альма-матер не забувають, як і не забувають і вчителів. Тут тепло, затишно та комфортно. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.